Всім доброго дня. Сьогодні встановлював Python на Windows 10. Після всіх налаштувань в мене вибивало помилку, що pip не являється зовнішньою або внутрішньою командою. Для вирішення цієї проблеми я дивився в інтернеті, нічого не знайшов. Знайшов, що потрібно вказати шлях, щоб pip працював, до папки script в самому розташуванні Python. Але в моїй папці script нічого не було, ось цього всього була пуста папка. Я не знав, що робити, і тому видалив ту версію Python, яку я завантажив. Щоб її видалити, налаштування програми, тут вписуємо Python, видаляємо ось цей Python і оцей Python Launcher, видаляємо все. Потім зайшов на сайт самого Python, Downloads, Windows, і вибрав попередню версію Python. Для себе вибрав Python 10.10. Інсталював, і теперка pip працює. Все показує, ніяких помилок. Всім дякую.